Вітаємо глядачів «Політека онлайн» каналу «Без цензури». І сьогодні у нас в гостях народний депутат України Дмитро Добродомов. Вітаю вас. Вітаю. Учора Верховна Рада України не відправила у відставку прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Всього 97 депутатів проголосували за задоволення заяви прем'єр-міністра. От як так відбувається, що людина пише заяву на звільнення, а її не відпускають? Абсолютно піар-акція в стилі порошенківської команди. Просто я вам нагадаю псевдовідставку Луценка. Була дуже схожою. Ну, якби розумієте, те, що зараз робить колишня більшість в парламенті, ну, взагалі не витримує жодної критики. От повірте мені, я серед тих депутатів, які наша група, наше об'єднання, ми голосували, звичайно, за. Як, до речі, голосували проти призначення Гройсмана ще свого часу. Єдине, що вчора ми вимагали обов'язково звіту. Ви знаєте, що він за 3 роки жодного разу не прозвітувався згідно законних і регламентних процедур. Ну, це взагалі, в принципі, катастрофа. Тому те, що відбулося вчора, черговий раз показало, що парламент не збирається конструктивно працювати. У нас є новий президент, у нас є старий парламент. Ну, про що можна говорити, якщо вчора більше половини питань не розглянулися через фізичну відсутність депутатів. Просто навіть не було необхідної кількості для голосування в залі. Тому це... Деякі питання по 5 разів повертали на голосування. По 5 разів повертали. Ну, дякувати Богу, там вчора питання державної допомоги Пласту має дуже великий пієтет до цієї організації. Моя донька в ній була. От. То хоча б це змогли якимось чином проголосувати. Ну, насправді, я би зараз, це вже розігнаний юридично парламент, на цих 2 місяці просто би відправив би в канікули, зекономив би бюджетні гроші. Направду. Тобто працювати він не буде. Це піарна трибуна в час виборчої кампанії. Я думаю, що зараз буде захід в дуже довгий законопроект. Потрібний. Я підтримую це, я маю на увазі щодо виборчого кодексу. Ви будете бачити в залі там 20-30 депутатів, жодна правка не буде приходити, а всі вони розбредуться зараз по округах, тому що паніка, як собі назад повернути крісло там, депутата Верховної Ради. Дивіться, тим не менш, президент України Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради, нинішньої Верховної Ради, подання про звільнення з посад міністра оборони, міністра закордонних справ України, а також і очільника Служби безпеки України. Я так розумію, що і цю, точніше, це прохання президента, нинішній склад парламенту буде саботувати і не проголосує за відставку. Тут дивіться, перше, дуже добре, що Зеленський нарешті це зробив, тому що я вважав, що він це взагалі мав був перший день робити своєї роботи. Це плюс. Мінус, він не називає, а хто в нас буде. Генеральним прокурором, міністром оборони. Ну, з часу виборів понад місяць прийшов, і навіть з часу інавгурації вже 2 тижні. Я цього не розумію. Якщо ви пригадуєте, коли були президентські вибори, наше об'єднання демократичних сил, яке підтримало Анатолія Гриценко, і зараз разом ми теж підемо на парламентські вибори, тоді єдиний кандидат президента Гриценко представив під час виборів всю п'ятірку. Наприклад, там той самий генпрокурор був Давид Саакварелідзе. Я вважаю і досі, що команді президента нинішнього треба обов'язково звернути увагу на людей досвідчених, професійних, незапланованих, котрі довели, що вони готові працювати і ефективно, а головне – незаангажовано. В даному випадку я прогнозую, що парламент знову начебто покаже зуби, залишить Луценка, відповідно, залишить Полторака, залишить Клімкіна, і це величезна проблема. Треба давати відповіді, а де гучні кримінальні справи, де обіцяні посадки, написані на бордах, і все решта. Йому треба було це робити скорше. Добре, що він на це звільнення дав. Нехай люди побачать, нехай ті, хто не проголосує за відставку, разом візьмуть відповідальність на себе зараз під час виборів, політичну відповідальність. Зате не розкриті резонансні кримінальні злочини, корупційні, Луценка, за те, що відбувалося в «Укроборонпромі», про що не могли не знати Міністерство оборони, Полторака, от, Клімкін. Це все, цю всю відповідальність вони разом і розділять потім на виборах 21 липня. Просто треба уважно слідкувати за поведінкою людей в залі. Я наголошую, президент новообраний має повне право і конституційне запропонувати парламенту тих кандидатур, які по квоті президентський парламент затверджує. Якщо це люди не одіозні, я маю на увазі там не заплямовані, що ці люди дійсно здатні до роботи, їх обов'язково треба підтримати і дати можливість президенту повноцінно виконувати свої обов'язки. Ми однозначно конструктивні в цьому складі парламенту, і майбутнє, коли
наше об'єднання громадянської опозиції піде разом на виборах, ми готові до конструктиву і до того, щоб працювати, власне, на користь. На вашу думку, чому від президента ми до сьогоднішнього дня не почули прізвища цих кандидатур? Кадровий голод. Я в цьому абсолютно переконаний. Дивіться, зараз я вітаю оновлення парламенту. Говорю це чесно, але і, напевно, для всієї України не зрозуміло, а хто будуть ці люди і наскільки вони будуть здатні виконувати ті обов'язки, а не просто залишатися там, ну, умовними людьми-кнопками. Тому що є, згідно соціологічних опитувань, ну, величезна кількість депутатів зайде. Те саме стосується розстановки кадрів. Я би завжди в таких випадках треба опиратися на молодість, і це добре. Тому керувати, це я це вітаю, але й не досвід. Тому що навіть в цьому складі парламенту, за моїми суб'єктивними оцінками, порядка 50 абсолютно адекватних, тричі нових, коли вперше стали депутатів, коли які за 4,5 роки працювали конструктивно, не заляпалися в цій політиці, є абсолютно адекватними, і я переконаний, мають бути в складі наступного парламенту для того, щоб допомогти тій молоді, яка величезною кількістю зайде в парламент, все ж таки тримати той курс країни, який є, і виконувати ті обіцянки, на які зараз очікують люди, починаючи від антикорупційної, закінчуючи економікою, соціалкою, звичайно, оборонку. От як вам кадрова політика Володимира Зеленського? Поки що ніяк. Ну, вона є очевидною, прогнозованою, що він найближчих людей, котрим він довіряє, з яким він вів свій шоу-бізнес, поставить біля себе. Це є зрозуміло, і тут я, якби, це йому нести за це відповідальність. Його оцінку треба, напевно, робити через 100 днів їхньої роботи. Секретар РНБО, я думаю, що Данилюк краще було б застосуватися ж таки в більшій сфері з фінансів, те, чим він дуже добре розуміється, тому що для мене особисто РНБО і розуміння значимості це в країні, коли йде війна, це в першу чергу безпека, як зовнішня, так і внутрішня нас тут. І все ж таки тут, на моє переконання, мала б бути людина, котра в цьому і розбирається, котра має авторитет в армії, в правоохоронних органах, і котрій довіряє суспільству, тобто не є запрямованою, там таке от можна слово вжити. Це однозначно. Тому так зараз в СБУ у мене величезний знак питання. Структура надзвичайно важлива. Так, заполітизована Порошенком була, як і Генеральна прокуратура, безперечно. Більше виконували завдання політичного характеру щодо супротивників колишнього президента, ніж займалися зовнішньою безпекою, але там кадри є, з ними можна працювати, і завдання, які вони виконують разом з зовнішньою, наприклад, розвідкою, є надзвичайно ключовими і важливими. Якщо тут знову з'явиться той, хто займався вчора там акторство чи ще чимось, ну, в мене будуть кілька великих знаків питань. Якщо вони йдуть за принципом, в мене така підозра, за принципом голову ставити, щоб контролювати ситуацію, вже СБУ, не знаю, економічними злочинами не займалося. До речі, це борг парламенту, нарешті прийняти цей законопроект і забрати в СБУ цю невластиву і абсолютно функцію, ну, по суті, корупційну. Так, цей відділ К, у нас є для цього новостворені антикорупційні органи, щоб цим займатися, ДБР, врешті-решт. От, а далі на заступників вже ставити людей, котрі є з самої системи, котрі будуть виконувати безпосередню функцію. Ну, в мене поки що таке враження, я не знаю, я з ними за одним столом не сижу і це не обговорю. Микола Катеринчук, який також є членом команди Анатолія Гриценка, 2 тижні тому, якщо не помиляюсь, у цій же студії, висловив сподівання, що секретарем Ради національної безпеки і оборони стане Анатолій Гриценко. Чому не Гриценко, на вашу думку? Знаєте, мене це здивувало. Якщо чесно, це була найкраща фігура. Не через те, що ми йдемо разом. Це дійсно людина є авторитетною, людина є професійною, людина є незаплямованим політиком. Ну, зрештою, сам Зеленський про це говорив. Можливо, вони чогось бояться. Хоча ми декларуємо про те, що йдучи в парламент, ми не йдемо в опозицію. Ми готові бути учасниками майбутньої коаліції, учасниками для того, щоб всі ті питання, всі ці обіцянки, які роздавав Зеленський, а у нас парламентсько-президентська республіка, надзвичайно важливо для того, щоб ми їх виконували і були гарантом не повернення курсу країни. Однозначно ми виступаємо за ЄС і НАТО, щоб навіть цих думок не виникало там.
в тому числі і щодо професійності в прийнятті рішень в розробках, законопроєктах, в роботі на відповідальних місцях. Ми це бачимо. Ми якраз хочемо, знаєте, така команда вже порядних і вже професіоналів, так, для того, щоб дійсно поставити даному випадку плече. І перше, що міг зробити Зеленський, дійсно запропонувати це Анатолію Степановичу Гриценку. Це був найлогічніший взагалі би крок, і він би зняв дуже багато питань. Просто закрив би амбразуру величезну, яку на сьогоднішній день ну нема такого калібру людей в команді Зеленського, хто би міг такий відповідальний напрямок, як обороноздатність, як безпека в країні і порядність одночасно, професійність і порядність – це особлення якраз Гриценка. Ну, це рішення президента. Це його рішення, його відповідальність. Я ще раз наголошую. Це його право. Так, тому що мене зараз дивує, знаєте, ті, що вчора були в владі, так, вони одразу кажуть, ми йдемо в опозицію. Я, в мене питання, в опозицію до кого ви йдете? Взагалі-то Верховну Раду йду для того, щоб створити коаліцію, для того, щоб обрати уряд нормальний, ефективний, не корупційний, а який би міг реалізовувати ті задачі, які очікують люди. Ідучи одразу в опозицію, так розумію, люди йдуть одразу ставити палки в колеса, готувати собі ґрунт для реваншу, займатися конфронтацією. Ну, так і мене складається. Думати про своє повернення. І найбільше мене, до речі, в цьому вразив те, що Порошенко, Гройсман, з ними все зрозуміло. Я дуже сподіваюся, що взагалі ніхто з них в Раду не потрапить. Навіть через мажоритарні округи, які вони для себе зберегли, не проголосувавши відповідний законопроект в парламенті. Мене в даному випадку більше вразив Вакарчук, насправді, який теж ну, не приховує того, що він, в принципі, йде в парламент в опозицію. Я не розумію цього ставлення взагалі. Ті, що були в Раді, маючи свого президента, свою більшість, як вони стверджували, маючи уряд свій, не зробили того, з чим вони зараз ідуть, обіцяючи це зробити в опозиції. Ну, повний когнітивний дисонанс. От я сподіваюся і дуже вірю в те, що люди їм дадуть гідну оцінку за це. Пане Дмитре, от багато хто з експертів, політологів прогнозують, що партія «Слуга народу», партія президента України може сформувати однопартійну більшість у Верховній Раді, власне кажучи, тоді ж сформувати і однопартійний уряд. Вам особисто така тенденція до вподоби чи не дуже? Якщо люди так вирішать, вони мають на це повне право, мені на увазі виборці. Я противник. Я навіть не знаю в Європі жодного парламенту, де є одноосібна більшість. Друге, будемо щирими. Я вірю в щирі напрями, в щирі запевнення щодо змін. Я дійсно дуже хочу відверто, щоб у Зеленського його партії вийшло те, що вони говорять, але я не знаю, хто ці люди. Я в партії «Слуга народу» знаю одну єдину людину – Дмитра Разумкова. Дуже добре до нього ставлюся. Хороший, прогресивний, молодий політик. Більше невідомо. Давайте, може, подивимося на ті списки тих людей, може, неприємно здивують країну. От партія «Слуга народу» оголосила конкурс серед людей, хто хоче, має намір, бажання, сили, натхнення, інтелектуальні потужності, вони запрошують пройти відповідний, я не знаю, кастинг, відбір, принаймні по мажоритарних округах. На вашу думку, взагалі це вдала ідея чи не вдала ідея? Чи це не є своєрідною такою декорацією? Ідея вдала, однозначно. Ну, вони перші її реалізовують. Наша партія, наприклад, «Народний контроль», яка зараз в складі громадянської опозиції об'єднаних демократичних сил піде на вибори. Саме за таким принципом ми створювалися в 2015 році. У нас дуже багато якісних волонтерів потрапило. Так, я не буду приховувати, відсотків 20 випадкових людей в партії прийшли ці моменти, але вони, дякувати Богу, не встигли наробити жодної шкоди там ні для країни, ні для партії. Це є нормальний абсолютно процес створення. Як це буде зараз, за кілька днів, я собі не уявляю перше. Друге, мене насторожило, що тільки мажоритарно, хоча раніше обіцялося для... А хто ж буде в списках? Для цих людей. Ну, це величезний знак питання для всіх. І тут, ну, ми навряд чи там побачимо надто відомих людей, можливо, в першій десятці. Так, далі ми треба розбиратися, хто це взагалі. Я далі переконаний, так, там, молодим, амбітним,
потрібно йти. Але ці люди хоча б мали би, на моє глибоке переконання, бо я теж молодий політик, я перша каденція в Верховній Раді і в політиці загалом, мають мати відповідний бекграунд. Тобто якісь свої особисті життєві досягнення. Я вважаю, що це дуже важливо. Чим би вони не займалися? Це можуть бути юристи, можуть бути волонтери, це можуть бути будь-якої професії, але однозначно, що якийсь певний бекграунд вони мали би мати. Це навіть можуть бути студенти, це теж вітають, але це люди, які займали найбільш активну позицію в якомусь громадсько-студентському житті. Там, наприклад, якщо б там з'явився якийсь там голова там, студентського парламенту, там, не знаю, університету імені Шевченка. Цікаво. Пане Дмитро, от уявімо таку ситуацію, що все ж таки якась політична партія, не будемо називати її назву, от за таким принципом сформувала список на основі відповідальних, чесних і професійних людей. От скільки наразі зарплати депутата становить? Тільки вчора прийшла чистими на руку 28 тисяч гривень. От 28 тисяч гривень. Ну для когось це можливо і забагато, для когось це замало, це, знаєте, як питання смаку. Приходить така чесна людина у Верховну Раду, отримує ці 28 тисяч. А потім представники наших кланових олігархічних груп за відповідні голосування пропонують мільйони. І що в такій ситуації робити? Коли починається тиск, все ж може поламатися. Є велика небезпека. Тут дивіться, зверніть увагу там, на нову партію, яка зайшла в цей склад парламенту. Даруйте, і той же голова студентського парламенту може не мати товстої шкіри. Я до прикладу його привів. Я ж розумію. Ні, це вас абсолютно слушні речі. Я бачив в цьому складі парламенту, як ламалися люди. Я не тримав свічку щодо якихось домовленостей, там, не знаю, лобістських чи корупційних, але я бачив поведінку, яка диаметрально відрізнялася від того, з чим люди йшли. І це я говорю в тому числі і про деяких нових людей, які потрапили. Якраз от приклад самопомочі, наприклад, є для мене визначальним. Це ж, по суті, найбільш затушкована фракція виявилася. Тобто в неї, по суті, її покинуло станом на сьогодні майже половина людей. І вони якраз теж за таким принципом обирали. З різних причин, але покинули. І це той приклад, який ті, хто складає «Слугу народу», мають дуже серйозно задуматися, щоб вони не, потім не втратили депутатів, яких можуть групами вийняти там, в інтересах, безперечно, олігархічних груп, чи щоб в них не утворилося кілька фракцій всередині самої фракції. Тому що що таке партія? Партія – це ідеологія, це відповідальність, політична відповідальність. Ми ж розуміємо, що зараз це буде… А з цим у нас велика проблема? Так, це зараз буде клуб. Так? Причому не зрозуміло навіть якої ідеології. Мене різануло вухо, я з представниками, з командою. У нас більшість партій клуби. Був на ефірі, так. От якраз я хотів до цього повернутися. Вони сказали, ідеологія не важлива. Та важливо, тому що якщо в тебе соціально-демократична ідеологія, відповідно, уряд буде орієнтований в своїй роботі, якщо це коаліція, яка відповідає за роботу уряду і її складає, на одні принципи роботи. Якщо в тебе ліберальна, на інші принципи роботи. Це насправді важливо. Ось. А те, що в нас клуби по інтересах, так, а що БПП, Народний фронт, це що? Я їх нас завжди називав політично-маркетингові утворення за принципом Кока-Коли, Макдональдсу, я не знаю. Тобто, де вклали гроші, величезні, потім пробралися в Раду, ці гроші відрубили, ще заробили, і тепер думають, як поміняти бренд і з яким новим брендом знову зайти на свої звичні схеми. Я в це не вірю. І вважаю, що зараз виборці мають бути дуже пильними, бо найбільш одіозні ті, що керували цими процесами. Тому що там, в Народному фронті, дві третини – це люди кнопки. Були, які, до речі, теж випадково потрапили в парламент, бо ця партія не мала наміру так багато брати відсотки. Просто так сталося. Тому там за 40-ове місце взагалі брали за принципом тих, хто помічник, заходь будеш, тих, хто водій, те заходь. Будеш 41-й. Так. І ми побачили ж результат. Так от найбільш одіозні зараз розбилися по округах, як і в БПП. Кононенко Грановський вийшов, так, алілуя, нарешті це сталося, так. Ті, що тягнули Петра Олексійовича вниз, ми побачимо, Грановського десь ми побачимо на Харківщині, там Кононенка теж на якомусь окрузі побачимо, вони вже там. Тобто локальні битви на мажоритарних округах все ж таки матимуть місце? Матимуть місце, звичайно, а це їхній єдиний шанс зберегтися в політиці і з мрією про те, про реванш, що це надовго. З цією молоддю ми розберемося. Саме тому дуже важливо, що в складі наступного парламенту були ті сили, котрі всі тих 4,5 роки протистояли
Порошенком, Яценюкам, Грузьману, Пашинським, з тим всім, хто цинічно і банально грабував державу для того, щоб і підставити плече, і допомогти, власне, убезпечитися із ось таких от моментів, котрі цілком імовірно, я допускаю, можуть статися. Пане Дмитро, от на вашу думку, навіщо Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроект про імпічмент? Обіцяв, виконав. Дивіться, в них зараз далі йде кампанія піарна. Так, він про це говорив, він обіцяв. Але... Ні, піарна кампанія, ну я уважно прочитав цей законопроект. Ну, перше, добре, що він його вніс вперше, ну, нарешті. Друге, його треба голосувати разом з іншими законопроектами, тому що нічого не варто, якщо ми, наприклад, не проголосуємо в другому читанні закон про ТСК. Потім мені дуже не подобається норма про те, що остаточне голосування за імпічмент президента 3/4 парламенту, що виглядає просто неможливим по факту. Так? 2/3 абсолютно конституційна більшість є адекватна. Ну, вочевидь, це можна буде правити правками. Ну і третє, обов'язково їх треба разом голосувати за зняттям депутатської недоторканності. На жаль, цей склад парламенту остаточно вже не зніме цю недоторканність, як би не хотів, тому що є регламентні процедури. Ми проголосували за Конституційний суд. Конституційний суд дав добро, у нас є голосування 226, і наступного сесії, тобто вже наступний новий парламент, має проголосувати конституційною більшістю. Тимошенко хоче, щоб нинішній склад парламенту сформував тимчасовий уряд. Як вам така ідея? Погана ідея. Ну, що таке тимчасовий уряд? Для мене це дуже незрозуміло. Те, можемо що... пригадати історію і згадати тимчасові уряди. Ну. Я не є прихильником зараз тимчасового уряду, лишилося там менше 2 місяців, ну, по великому рахунку, більше 2 місяців, до 3 місяців, коли ми отримуємо новий уряд. Для Гройсмана його відставка нічого не означала насправді, він би був би виконуючим обов'язків і взагалі б ні за що не відповідає. Хай відповість про те, як він розповідав, що навчить, покаже, як треба керувати країною. А те, що треба буде провести аудит діяльності уряду і кожного міністерства, це однозначно, не тільки на предмет вкрадених плазм ситуативних кімнат, там якоїсь чорнильниці зі столу міністра, а от реально використання і ефективність коштів, тендерів, те все, за якими схемами прилипали гроші. Оце треба буде новому уряду в тому числі зробити, але в принципі це не треба навіть робити урядовцям, це треба, за цим зайнятися треба НАБУ і САП. Сьогодні, до речі, президент з ними зустрічався, принаймні сказав, що точно не буде політичного втручання. Публічно, знаючи очільників цих відомств, якщо таке політичне втручання раптом буде, вони спроможні про це заявити. Гадаю, що так воно і буде. От тепер вони мають показати, на чому витратили величезні кошти, створюючи ці органи, що тепер інструменти, в принципі, майже всі у них в руках є для ефективної боротьби з корупцією. Чекаємо цих гучних справ. Чекаємо ім'я, принаймні, претендента на посаду генерального прокурора, без якого, ми розуміємо, все буде просто заблоковано. Ну що ж, почекаємо. Якщо хочете знати об'єктивні новини з складного політичного виру в Україні, підписуйтеся на Політеку. Пане Дмитре, дякую вам за цю розмову. Дмитро Добродомов, народний депутат України, був гостем студії Політек Онлайн. Залишайтеся разом із нами, підписуйтесь на наш канал у Ютубі і до нових зустрічей. До побачення. Каждый раз, как подонки и мародеры остаются безнаказанными, простым людям приходит недобрый вечер. Подписывайся.